почалася дуже, дуже важка ситуація. Окупанти намагаються хоча б на 100 днів війни досягнути тих цілей, які сподівалися реалізувати вже за перші дні після 24-го. Тому вони зосередили на Донбасі максимум артилерії, максимум резервів, там і ракетні удари, і авіація, все. Захищаємо нашу землю так, як це дозволяє наявний на сьогодні оборонний ресурс. Робимо все для того, щоб посилити його, і ми посилимо. Якщо окупанти думають, що Лиман і Сєвєродонецьк будуть їхніми, то вони помиляються. Донбас буде український.